сьогодні ще не буде. Воно стає дивиться. Шо? Да нет, это поехали. Аж нельзя тут того. Сейчас и стану. Чего там знаешь? 3-3-3. Ну там сейчас стану. Який на мосту? Ты чё? Який мост? Ну тут нет, нельзя. Тут сейчас съедемо с моста и стану. А это что нельзя? Это что, стакады? Тут нельзя вставать. Стану, блядь, час, подожди. Сейчас осьо стану. Доброй ночі. Відділ ДАІ Дніпровського району, старшина міліції Яцикович Іван Мирославович. Чого не зупиняєтесь на вимогу співробітника міліції і порушуєте правила дорожнього руху? А саме, що я порушував? Не користуйтесь паском безпеки, вважаю. Я відстігнувся тільки. Ні, ви не відстігнулися. Подождіть, подождіть. Там знак 3-34. Де? Там, де ви мене зупиняли, там, де? Зупиняли, там його там, нема. Де ви мене зупиняли? Ви там, де ви мене зупиняли, там висить. Ви документи будете приділяти? Ви мене чуєте чи ні? Я вас чую, там знака немає. Він стоїть далі, цей знак. Де далі? Там, де ви мене зупиняли, там на висить. На Ленинградській площі він стоїть. Не кричіть на мене! Уважаємо, посвідчення понятно? Водія, свідоцтво тихіше. Про реєстрацію транспортного тихіше. Засобу, будь ласка. Я чекаю. Тихіше. Тримайте, будь ласка, чекаю. Тихіше. Я чекаю. Там висить знак. Немає 3. Знаку. Поїдьте, подивіться. Там висить знак 3-34. Ви чуєте мене чи ні? Я ще раз там висить знак. На вимогу співробітника міліції. На законну вимогу. Законну вимогу. Ви повинні зупинитися. Чому ви не зупиняєтесь? Там висить знак 3-34. А ви знаєте, законно вона незаконна. Це підстава для зупинки. Він має право зупинити, опитати як свідка. Може ви щось бачили? І рухали з площі Ленинградської, чи не бачили. Ви повинні зупинитися. Якщо ви вважаєте, що дії співробітника міліції є незаконними, ви можете переписати... О, навіть пані стояла, бачила, що не зупиняється, розумієте? Що документ? Що такий розумний, треба зупинитися, спитати. Вам заборонено зупиняти там, де зупинка заборонена. Понятно? А що я порушив? Що я порушив? Ви з чого їдете? Світло чого не вмикаєте? Та ви зараз вмикнули. Як ти зараз вмикнув? Так, зараз. Як ти зараз вмикнув? Ви переписуєте мої дані, я вам зараз передаю службове посвідчення, і пишете... Як це зараз вмикнув світло? Що мені він таке розказує? Що зараз вмикнув світло? Як ви кажете, шановні пане? Що ви мені розказуєте, що зараз... Воно ви на мене кажете? Кажу, воно мене ввімкнуте! Воно вас є? Да. Документи на там? Звісно, є. Ви відмовляєтеся їх передати? Ні. Я чекаю. Що ви чекаєте? Поки ви пред'явите посвідчення водія і виконаєте мою законну вимогу, а я вам... Пред'явлю своє службове посвідчення, ви перепишете мої дані і поскаржитесь на мене. Вищі інстанції, є наглядові органи за правоохоронними органами, прокуратура. А ви повинні виконувати законну вимогу. Можете не трахкотіть? Помовчіть, можете, що ви трахкотите? Не трахкотіть. Ви цілуватися хочете чи що? Дивіться, все для вас. Яцихович Іван Мирославович. Ви можете не трахкотіть? Що там таке? Я сам прочитаю. Не давай. Давайте. Перебуває на посаді інспектор ДПС ДАІ 18-го року. Да. Грудний знак. Я вас слухаю, бачу. 08-97. Чекаємо, коли ви нам пред'явите, виконайте нашу законну вимогу. Причина зупинки. А яка причина зупинки? Ні. Причина зупинки, а при мені безпеки не користуєтесь. Що? Ви не виконуєте законні вимоги, не зупиняєтесь. Це вам так здається? Ні, вам так здається. Дивіться. А чому у вас номер не знак задіяний стучується? Дивіться. Чому у вас номер не знак задіяний стучується? Я вам задав запитання. Чому у вас, пане водій, не освітлюється задній державний номерний знак? Микола Миколаївич, ви чуєте, що вас запитують чи ні? Можете ви дати відповідь чи не можете? Кажіть. Номер чого у вас не сидиться? А у вас? Світиться все там? У вас світиться? Так, да, я вас добре чую. У вас світиться дуже гарненько. Світиться? Я вас дуже добре чую. Да. Можете відповідь дати? Можу. Будь ласка. От ми зробимо зараз отак. Щоб ви не були такими сильно грамотними.
ви себе вважаєте? Ви займаєтесь тим, чим не треба займатися. Йдіть сюди. А можливо ні. Я вам розказую. Всі машини. А от це що таке? Що? Світиться, блядь? Світиться. Оце світиться? Сержант, ти що, прихалуєшся чи що? Це світиться? А ви ж їздите без світла? Це світиться, я говорю. Наклонись, подивись, це світиться? Сержант, наклонись. Я сідав, світилося. Світилося? Да. Голові в тебе, блядь, світилося. Що ви обманюєш чоловік? Це район який? Дарницький тут? Я вам погоджу. Ось зараз, так, Дарницький район? Реально ні. Що ви робите в Дарницькому районі? За вами їде. Вам залишено? Прислідують водителю, який не Я дам вам свій. Сержант, іди сюди. Подивися свій номер. Світиться у вас? Ви не знаєте. Ідіть сюди. Що ви світите? Ідіть сюди. Ви не зупиняли. Ідіть сюди. Ви світиться? Так, світиться. Світиться номер? Ти що, прикалується чи що? Що ви не тикаєте? Уважаю. Та тому що, ти подивись. Оце він світиться? Чому ви не тикаєте? Сержант, ти що, прикалується чи що, бля? Сержант, подивися, будь ласка. Району. Я вам ще раз скажу. Я вам ще раз скажу. Да. Ви зупиняєте там, де зупинка заборонена. Там містить знак 3-34. Зараз прийдемо туди. Приїдемо туди. По-перше. По-друге. По-друге. Чому ми зупиняли на мосту? Якщо там нема, там не міст. Чому ми зупиняли на мосту? То ви зупиніться і запитайте, чого вас зупиняють. Отже, ви бачили, що вас зупиняють. І навмисно не виконали мову про зупинку, шановний Микола Миколаївич. Я бачу, вони сидять. Ми не будемо з вами консультувати, бо ви людина, яка їздите спеціально, провокуєте інспекторів. Дивіться, як написано в правилах. Водій повинен зупинитися вимогу цих правил. Да, з дотримання вимог правил 34. Далі йде міст. Якщо там є щасливої дороги. Сам, чому ви ганяєте дороги? Офігенно. Щасливої дороги, до побачення. Якої... Що, куди ви йдете? Стоять. Стоять, куди ви їдете? Куди ви їдете? Куди ви їдете? Подсвітку номера зробіть. Подсвітку номера зробіть. Говорить, заведеться будь-який. Давайте, давайте, заводите. Вийдіть, потім посмотрите. Ви... Що ви? Що ви? Ви чого обманюєте водія? Насчет його підсвітки номера? Не вважайте мене закритого. Ви чого ви закриваєте? А не тройте мене підсвітку номера. Не тройте мене заформений одяг. Зділайте підсвітку номера. І не ведіть на ці конфлікти. Які конфлікти? Чого ви обманюєте? Заведіть машину, ми подивимося, як посвідку номера. Заведіть. Руслан Сергійович. Заведіть. Руслан Сергійович, присаджуйтесь. Чого ви як з секунди тікаєте? Не конфліктуйте. Чого ви як з секунди тікаєте, скажіть? Я не тікаю. А що? Покажіть. Ще раз. От покажіть, будь ласка. Зараз я вас знімаю назад. Давайте, вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Вийдіть, покажіть. Що ви робите? Осторожно, блін, ти чого делаєш? Що ви робите? Ти що робиш, блядь? Ззаді людина стоїть, ти що не бачиш? Давай, визивай, визивай. Визивай, відповідально визивай. Конечно, що. Давай, ми зараз покажемо, давай. Все визов. Хорошо. Все визов. Хорошо. А есть тут що? Давай, давай. Пока ви не зробите посвідку номера, ви нікуди не поїдете. Ви з проїзної частини, уважаємо. Я впевнився своєю безпекою. Я ще раз повторю вас, прошу вас, будь ласка. Зайдіть, будь ласка, з проїзної частини, я вас прошу. Сержант, зробіть підсвітку номера, потім поїде. Просьба, до вас прохання. До вас зробіть підсвітку номера. Це для вас небезпечно, темна передоби. Ви цілуватися до мене лізете, чи що? Я щось не поняв. Я вас добре чую. Я вас добре чую з метра, будь ласка, не підходьте до мене. Не буде ніякого конфлікту. Яке право прошу? Я ще заведу машину, ми все заведемо. Заводьте машину, вийдіть, подивіться. Ви що? Сержант, ви що, вчили? Давайте, перейдіть, стоїть. Сержант, ви гоніте, чи що? Машина заведена, ви чого? Ви дурак, сука. Посвідка номера у них. Чого ніхто не став? Ківа Костенко, чим можу вам допомогти? Добрий вечір. Смотрите, у нас така ситуація. Стояли возле патрульного автомобіля ГАІ. Он сдавал назад и сбил человека. И заметь... А если сбило?
ГАИ сбило человека, задним ходом сдавалось, сбило человека. Какой статус?